Вітаю! Сьогодні я вирушила в ліс, щоб подивитися, наскільки підросли і взагалі чи підросли молоді плодові тіла трутовика сірчано-жовтого, які я лишила тиждень тому в лісі. Одразу хочу зазначити, що за цей час у нас не було жодного дощу, температура повітря різко підвищилася, 22-25 градусів. Ось цей повалений дуб був дуже перспективним. Як бачите, в цьому місці майже нічого не змінилося. Хіба що ось плодове тіло виросло, і воно вже таке, знаєте, доволі тверденьке. І ось. І ось що сталося з цими плодовими тілами. Не набагато вони виросли, але вони взагалі дуже тверді. І можна побачити, що частково він став хробачливим. Якщо тиждень тому те маленьке плодове тіло, яке я тут зрізала, воно було абсолютно не кисле, то зараз і жувати не потрібно, достатньо просто лизнути отут і одразу відчувається дуже-дуже кислий смак, наче ви лизнули лимонну кислоту. А ось тут зверху плодове тіло, в принципі, підросло і воно м'якеньке. Зараз я його спробую лизнути. І воно не кисле, на відміну від ось цього, яке можна було б зрізати ще того разу. Але воно було таке маленьке. А, на жаль, як бачите, він абсолютно хробачливий. Тут нема чого брати. Ось. Ну, йдемо до інших дерев. Може, там ситуація буде кращою. Давайте подивимося тут. Тут у нас була малесенька цяточка. Плодове тіло тонесеньке. В принципі, м'якеньке, але тонесеньке. З цього, мабуть, нічого не вийде. А ось це виглядає краще і більш яскравіше за кольором. Оце файний екземпляр. Дуже-дуже ніжний. Відчувається, що ще вологий всередині. Як же ж полюбляє він проростати через все, що тут є, через всі гілочки. Поки що це найкращий варіант. Видно, що молодесеньке, м'якесеньке. І ось так поки що в кошику. Так, інше бревно, на якому гриби були в зародковому стані. В принципі, тут вони підросли за тиждень доволі так нормально. І, до речі, м'які. Можна зробити висновки поки що, і це також м'якенький, що якщо деревина знаходиться біля землі, то, скоріш за все, вона отримає більше вологи, і тому плодові тіла не так підсихають і навіть в спеку можуть рости і розвиватися. І ось тут можете бачити, ліс доволі густий, на відміну від першого місця, де ми збирали з вами. Так, і це дерево мене порадувало. І як я вже здогадалася, якщо воно повалене біля землі, то от плодові тіла вони нормально собі так і підросли, і яскравого кольору, і м'якесенькі. Можете побачити, пальці вологі в мене. Бачите, листочок анемони проріс. Тут обов'язково потрібно обрізати ці місця, що були з рослинкою, тому що анемона дібравна – це отруйна рослина. Ух, які красені. М'якесенький, м'якесенький.
А ось з цього поваленого дуба якраз і розпочиналася моя попередня лісова прогулянка. Прекрасний екземпляр. І якраз наочно ви можете подивитися, як з ось такої кубки, незрозуміло чого, за тиждень виросло прекрасне плодове тіло. От, ідеальної якості. І ось тут також. Дивіться, тут, де я збирала плодові тіла, тут навіть нові наросли. У мене вже майже повний кошик. І тепер давайте ж зробимо висновок, чи варто лишати трутовик сірчано-жовтий, щоб він підріс в лісі. Як бачите, сьогоднішня моя прогулянка показала, що так, варто. Але треба ураховувати, що лишаємо гриб не більше, ніж на тиждень. Інакше тоді він може дуже швидко перерости, стати хробачливим. Ой, кусається. Також впливає на швидкий чи більш повільний ріст цих грибів погода, звісно ж. Чим прохолодніше, тим вони довше зростають і не так швидко стають сухими та хробачливими. І як бачите, якби я тиждень тому ці плодові тіла зрізала, то в мене вийшло б не більше жмені. А сьогодні з цих плодових тіл я зібрала повний кошик грибів. Так що однозначно я вчинила вірно, лишивши гриби підрости. І добре, що я не затягувала, а прийшла через тиждень за ними. А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Гриби мию, нарізаю і буду відварювати, тому що планую готувати грибні котлети. Неважливо, як нарізати гриби для котлет, я буду найтонше нарізати, щоб швидше вони відварилися. Відварювати буду 10 хвилин після закипання. Відварений трутовик охолов. Тут у мене кілограм 600 грамів. І окрім трутовика, для приготування котлет мені знадобиться цибуля, чесник, яйця, манка. І я також буду використовувати кисломолочний сир, щоб зробити їх більш білковими. Але можна і без нього готувати. Котлети також виходять дуже соковитими та смачними. Партіями буду подрібнювати гриби з сиром кисломолочним та яйцями, а цибулю та чесник я окремо натру на терці. До фаршу додаю тепер натерту цибулю та чесник, мелений перець за смаком та сіль. І все добре перемішуємо. Фарш доволі водянистий, тому я додаю манку. Знову перемішую і відставляю в холодильник на годину, щоб манка набухла. Грибний фарш відстоявся. Чесно кажучи, він в мене стояв ніч в холодильнику. Він дуже гарного такого лососового кольору, не липне. Приємно відчувається, що вологий, але, як бачите, добре тримає форму. І тепер буду ліпити котлетки. Замість паніровки буду використовувати подрібнені вівсяні пластівці.
До речі, я читала, що французькі кухарі зараз замість паніровки інколи використовують грибний порошок. Смажу на невеликому вогні і обов'язково під кришкою. Котлети з трутовика виходять дуже ніжними та соковитими. Діліться вашими рецептами грибних котлет. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!